70 робіт черкаських архітекторів і дизайнерів прикрасили цокольний поверх розважально-торгівельного комплексу «Хрещатик-Сіті». Сподобався поціновувачам будівельного мистецтва проект Івана Єсипенка. Молодий митець запропонував свіжий погляд на оформлення черкаських скверів. Із существуючого сквера я пропоную створити галерею, тобто, грубо говоря, місце, де можна укритися від дождя, від снігу, від зною. Встретиться з друзями, віддихнути, чого-небудь подождати і так далі, пообщатися. Цьогоріч на виставці відреставровані споруди, оформлення фасадів ресторанів, житлових будинків, супермаркетів, банків. Більшість робіт на експозиції – студентські. Студенти, вони є більш активними, да? Їм це цікаво, їх цікавлять виставки, їх цікавлять нові роботи, щось подивитися. І тому вони більш активно приймали участь, надавали свої роботи, допомагали навіть розвісити плакати. Підготовка до архітектурної виставки тривала близько місяця. Експозицію формував відділ дизайну міського середовища та реклами Черкаського міськвиконкому. Деякі з творчих робіт виконані навіть у 3D-технології. Мета сьогоднішньої виставки – це не проявлення якогось героїзму, не свідчення про створення якихось подвигів, а нагадати про те, що така галузь діяльності людства, як будівництво і її кращий бік, архітектурна діяльність, вона в Черкасах живе, процвітає і буде жити. Виставка триватиме до 30 вересня на цокольному поверсі розважально-торгівельного комплексу «Хрещатик-Сіті». Світлана Литвак, Роман Буша, Віка, новини.